Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням. Микола Пилипович Колесник одержує посвідчення депутата до Ради Національної Верховної Ради Союзу від виборчої комісії Харківської виборчої округи. Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.